Отже, доброго дня, чи тож доброго вечора, як кому. Це відео потрібно буде для тих, хто хоче створювати Google карту. В даному випадку зараз будемо створювати Google карту по тектонічній будові України. Дане відео призначене для учнів 8 класів як додаткове завдання з географії України. Отже, для того, щоб створити Google карту по тектонічній будові України, давайте відкриємо спочатку Google Chrome і перейдемо в карти. Відкриваємо наші карти і в меню наші місця, карти, створити карту. Відкривається карта України, і ми будемо створювати власне зображення по тектонічній будові. Для того, щоб відобразити певну тектонічну будову України, я вже тут створив деякі закладочки, які нам потрібні будуть. Отже, можете собі вписати тектонічна будова України і на зображення прийти. І бажано можна зразу вибрати, наприклад, оце зображення, а потім ще переглядати час від часу на оці зображення. Отже, ну давайте спробуємо спочатку зобразити одне з найбільших тектонічних структур України – це український щит. Як бачимо, він простягається в центральній частині території України. Спробуємо його відобразити на Google карті. Переходимо на нашу Google карту і переходимо до маркера «Накреслити лінію». Приблизно, звісно, знову ж таки будемо це робити приблизно, але так, щоб можна було потім впізнати, де є той чи інший об'єкт. Робимо лінії, відзначаємо. Ви бачили, що тектонічна плита, тектонічний щит, український кристалічний щит, він простягається приблизно по цій межі. От, давайте порівняємо. Ну, приблизно в таких межах. Будемо підписувати, що це є український кристалічний щит. Так, не підписуємо. Тепер підписуємо. Кристалічний щит. Так. Знову ж таки, тут зразу можемо додати опис, що це таке. Для цього відкриємо ще одну вкладку і український щит. В Вікіпедії візьмемо певні характеристики. Загальний опис, ну, все брати не потрібно, тому що там багато матеріалу. Давайте візьмемо загальний опис. Ну, давайте перший абзац ось цей. Для того, щоб була якась загальна уява про те, що це таке. Зберігаємо. Далі, нам потрібно ще фотографію. Давайте знову ж перейдемо сюди, в наш запит «Український щит», в зображення. І, ну, ось, цікава фотографія є. Тут ще одна є. Галімська, так. Давайте оце візьмемо зображення, воно мені сподобалось. Адреса зображення копіюємо. Саме адресу зображення не будемо його зберігати, тому що воно вже є в інтернеті. І натискаємо додати зображення або відео. Вставляємо адресу зображення, ту, що ми тільки що скопіювали. Нагадую, що для того, щоб перевірити це зображення, чи це є зображення, ви скопіювали, от в кінці є JPEG. Посилання на фотографію. Вибираємо. Так, зображення підтягнулось. І ще, що ми зараз зробимо, це перефарбуємо цю позначку. Як бачимо, на тектонічній карті український щит майже на всіх тектонічних картах позначений таким червоним кольором.
рожевим, червоним. Тому ми так само його позначимо таким кольором. Ну, приблизно. Давайте таким червонішим кольором, отаким. Що у нас вийшло? Перше бачу, що це український щит, фотографія на нього. І відомості про дану структуру тектонічну. Давайте ще якесь щось зобразимо. Візьмемо, наприклад, причорноморська западина. Ось вона, ось її межа причорноморської западини. Там, де в нас є причорноморська низовина. І будемо її зображати. Вона йде по краю нашого українського щита. До речі, я його не дотягнув. Тому що воно фактично мало би проходити трошки в іншу сторону. Давайте попробуємо ще відредагувати його. Не відредагується. Ну гаразд. Будемо зображати тоді причорноморську западину. Знову ж таки накреслимо лінію. Звідси. Приблизно до це, до цих пір. Так. Включає всю територію Південної України. І пишемо, що це є причорноморська западина. Причорноморська западина. Знову ж повертаємось до нашої Вікіпедії. Причорноморська западина. Дивимось, що ж там пише про нашу причорноморську западину. Знову ж, не будемо багато брати. Візьмемо перший абзац. І в опис її поставимо. Зберігаємо. І візьмемо, звісно, ще фотографію. Так, ну так як, в принципі, фотографії як такої немає, можна, в принципі, взяти оцю, щоб було ще більш красочно видно, де саме знаходиться ця причорноморська западина. Знову ж таки, копіюємо адресу зображення. І вставляємо його, адресу зображення, сюди. Появилось зображення. Появилося воно тут. Зберігаємо. Міняємо колір. Колір міняємо такий приблизно, як на тектонічній карті. Колір такий коричнуватий. Ось такий. Зараз ми його знайдемо. Ось він. Приблизно такий колір. Що ми маємо? Маємо причорноморську западину. Коли натискаємо, маємо про неї дані. Гаразд. У нас ще є незробленими Скіфська плита, Кримська складчаста область, Індоло-Кубанський прогин, Волино-Подільська плита, Західноєвропейська платформа, воно в загальному, воно, її не включаємо, хоча от кавальчик є цього, Карпатська складчаста область, Воронезький кристалічний масив, Дніпровсько-Донецька западина і Донецька складчаста область. Власне, всі ці структури потрібно теж відобразити на карті. Коли карта буде вже створена, можете робити це на початку, можете робити це в кінці, але потрібно її назвати. Карта без назви зараз, а ми напишемо, що це є тектонічна будова України. Тектонічна будова України. І тут обов'язково вкажіть своє прізвище і клас. Прізвище, ім'я, клас.
Для того, щоб потім, коли ви дану карту зробите і захочете її мені прислати, то щоб я знав, від кого ця карта. Далі, яким чином поділитися зі мною цією картою? Можете робити двома способами, просто копіювати ось це посилання на дану карту і прислати мені його на електронну адресу, ту, яку я зараз напишу. На мою електронну адресу. Серчу паралель з батька.gmail.com. На оцю електронну адресу прохання присилати виконані роботи. Це перший етап. Речі, не перший етап, а перша можливість. Ще можете, якщо ви будете робити, вас буде робити двоє, можете ділитися даними картами з своїми друзями для того, щоб вони допомагали вам. Але тоді пишете, що вас було двоє робило, тоді трошки оцінка, звісно, буде нижча, але все ж таки вона буде хорошою. Можна поділитись. Як я вже сказав, оцю адресу ви можете мені послати ще таким чином. До речі, тут потрібно зразу змінити доступ з приватного для тих, хто має посилання. І обов'язково, коли будете надсилати, ну, наприклад, мені, то вписати сюди цю мою електронну пошту. І щоб я не редагував, а переглядав. Щоб я міг переглянути. І надіслати тоді. Я зараз надсилати не буду. Ну, гаразд, скасувати. І надіслати. Тоді зможете таким чином. Або просто скопіювавши оце посилання і приславши мені його на мою електронну адресу. Що ж чекаю від вас, ваших робіт. Успішної вам роботи.